а за вікном каштан розкинув шати. На нім листочки жовті всі були. Ми так його хотіли змалювати, та колір підібрати не могли. Бо на очах каштан весь час змінявся, неначе щось сказати нам хотів. А раз вночі змахнув крильми і знявся, та за птахами в вирій полетів. Та то був сон, лиш буря шаленіла, всю ніч каштана шарпала, трясла, все листячко каштанове побила, і на м'якенький килим спать лягла. А вранці він простяг до неба віти. Ні листячка, ні плоду на гілках. Стояли мовчки, кров каштана діти, тримали жовте листячко в руках.